в ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Медикаменти різного спектру та безплатні психологічні консультації. Таку допомогу надає українцям міжнародна благодійна організація «Лікарі без кордонів». Як отримати допомогу, розкажемо за мить. У Запоріжжі триває боротьба з незаконно встановленими спорудами. Де виявили порушників цього разу та що на них чекало, вже знають наші журналісти. Як за допомогою гри відчути себе справжньою жінкою, а ще отримати захист та допомогу, дивіться у випуску. Починаємо з оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Сьогодні вночі ворог атакував об'єкт промислової та енергетичної інфраструктури у Запоріжжі. Там виникла пожежа і швидко ліквідували, люди, на щастя, не постраждали. Зараз на місці працюють відповідні служби. Також зазнало ворожої атаки одне із сіл Запорізького району. Внаслідок потрапляння майже повністю зруйновано адміністративну будівлю, де знаходились усі необхідні місцевим жителям служби. На щастя, люди вціліли. Розбираємо завали. Загалом на Запорізькому напрямку ситуація не зазнала суттєвих змін. Окупанти тримають оборону та продовжують атакувати позиції військових та населені пункти вздовж лінії фронту. У Генштабі також повідомляють, що російські війська відводять окремі підрозділи з тимчасово захоплених територій Запорізької області та готують до евакуації персонал окупаційних адміністрацій. Так, з населеного пункту Михайлівка виїхали підрозділи, що базувалися у місцевому відділку поліції та одному з навчальних закладів. В населених пунктах Пологи та Інженерне окупанти виїжджають з будинків, де вони були розквартировані. Вивозять викрадене майно. У населеному пункті Бурчак окупаційна влада проводить перепис для так званої добровільної евакуації населення. Різноманітні медпрепарати та безплатні психологічні консультації від фахівців. Таку допомогу надає українцям міжнародна благодійна організація «Лікарі без кордонів». Зокрема, і в Запоріжжі. В нашому місті 5 днів на тиждень спеціалісти приймають вимушених переселенців і містян, які постраждали від війни. Детальніше про роботу міжнародної благодійної організації розкаже Тетяна Пода. Щоденно з 9 ранку мобільні бригади медиків безплатно консультують вимушених переселенців і запоріжців у шелтерах. Вимірюють тиск, температуру та здійснюють огляд. Після цього за необхідності видають пацієнтам ліки. Люди звертаються з різними проблемами. Найчастіше це захворювання серцево-судинної системи, це гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, хтось переніс інфаркти. Тобто люди, які потребують постійного медикаментозного лікування. Також, якщо є потреба з простудами, з бронхітами, там пневмоніями, коли маємо підозру, ми можемо надавати антибіотики. З травня у міжнародній місії працює студент Запорізького медичного вишу Руслан. Каже, щодня на прийом приходять щонайменше 20 осіб. Кожного консультують індивідуально, аби людина змогла отримати необхідні медикаменти. Якщо потрібна додаткова консультація, можемо направити до відповідного спеціаліста, підказати людині, де знайти цього спеціаліста. Залежно від графіку, нам, як правило, ми раз у 2 неділі, у 3 тижні ми буваємо на шелтерах. Тобто можна повторно тоді? Повторно, звісно, у нас зараз більша маса людей повторні, оскільки зараз закритий проїзд для переселенців. А в сусідній кімнаті пані Ольга роздає гуманітарну допомогу. У пакетах – індивідуальні чоловічі та жіночі гігієнічні набори. Також кожному видають і пледи. Соцпрацівниця спілкується з відвідувачами. Дорослим допомагає вирішувати питання з документами. З дітьми проводить час активно. Також ми займаємося з дітьми, у нас направлення, тобто у нас ящичок спеціальний з ігрушечками, граємо в різні ігри, рисуємо багато, особливо діти люблять красочки, які ручками, ми великі плакати робимо. Ти йдеш, сидить в мобілках, там 10 чоловік в мобілках, так, рисуємо.
рисуємо, шашки граємо, м'ячі у нас, ми м'ячами дуже багато, навіть і руки побіла, з ними грала волейбол. Ну, як би... День пролітає як минута. Раніше у складі мобільних бригад були психологи. Нині вони вже місяць працюють окремо. Консультують вимушених переселенців і лікарів у медзакладах міста. Для медиків влаштовують ще спільні дискусії, аби проговорити проблеми, які можуть виникнути під час прийомів. Що стосується лікарів, вони ж, як і військові, вони з перших же днів мають таке дуже велике навантаження і психологічне, і фізичне. І тому перша увага приділяється, щоб не було такого професійного вигорання, як забезпечувати гігієну свого психічного стану. Про те, як зараз все, що з нами відбувається, впливає і на стан здоров'я їхніх пацієнтів. До кожного пані Інна підбирає індивідуальний підхід, однак найдієвішою методикою називає живе спілкування. За словами самих лікарів, нині пацієнти стали лояльнішими. Однак інколи доводиться працювати у складних психологічних умовах. І не кожен знає, як правильно реагувати у таких випадках. Иногда создаются ситуации с угрозой для жизни и здоровья. Это правда. Каждый из нас хотя бы раз испытал на себе это. И я, когда анализировала эти ситуации, я понимала, что на каком-то этапе я провоцировала эту агрессию. То есть к этому психотипу я не смогла найти подход. Не потому, что я не хотела, я просто не знаю, как реагировать в такую ситуацию. Міжнародна гуманітарна організація працює в Запоріжжі з травня. Будь-які види медичної допомоги надає безплатно, приймає як вимушених переселенців, так і містян. Для того, щоб прийти на консультацію, документів не потрібно. Фахівці оглянуть вас та нададуть необхідну допомогу. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал МТМ. У Дніпровському районі триває боротьба із незаконними спорудами. Наразі на вулиці Сергія Саненка прибрали гараж, в якому працював пункт прийому вторинної сировини, а також так звана наливайка. В операції взяли участь правоохоронці, комунальники та представники райадміністрації. Подробиці розповість Артур Туркін. Побачивши автовишку поруч, завсідники злачного місця починають розбігатися. Проте їх одразу затримує поліція. Двері встигають зачинити на замок, а ось пляшки з алкомісною рідиною довелося кинути. Ці особи, які ми прибули на місце, які були знаходилися біля 5 осіб, от відповідно цим особам було притягнуто до відповідальності адміністративної, передбаченої статтею розпиття спиртних напоїв в громадських місцях. От відповідно до них прийняті адміністративне взискання. Поки затримані надають пояснення поліції, місцеві мешканці розповідають, що тут насправді відбувалося, адже поруч з цим місцем – житлові будинки та дитячий майданчик. Здесь происходил кошмар. Эти пьянки, эти маты, драки. Это с утра до ночи покоя никакого не было. Окна открыть было невозможно. Это происходило на протяжении многих лет. И мы хотим сейчас сказать спасибо нашей полиции, что наконец-то убрали это все, и мы будем жить спокойно. За словами правоохоронців, в цьому гаражі тривалий час приймали вторинну сировину в обмін на саморобні алкогольні напої. Поліція неодноразово складала протоколи за фактами незаконної діяльності, але бізнес продовжував працювати. На даний об'єкт місцеві мешканці скаржились, тому інспекцією з благоустрою Запорізької міської ради була проведена відповідна перевірка щодо законності розміщення даного об'єкту. Земля в даному об'єкту відсутня, дозвільні документи на розміщення. Також відсутні правовстановлюючі документи на сам металевий гараж. Тому, згідно з матеріалів перевірки, було винесено проєкт рішення на засідання виконавчого комітету. Виконавчий комітет погодив дане проєкт рішення та прийняв відповідне рішення на демонтаж. Приватний підприємець понесе відповідальність, передбачену адміністративним кодексом 156 та 164 адміністративного кодексу. Відповідно, на нього буде судом накладено адміністративний штраф. От, після чого, якщо він не сплатить адміністративний штраф, буде виконуватися рішення із виконавчою службою про отримання сплати штрафів.
Замок з гаража ліквідують газовим різаком, але щоб прибрати саму споруду, доводиться пиляти дерева, які майже вросли в неї. Однак за допомогою бензопили та автовишки робота швидко просувається. Після демонтажу гараж транспортують на комунальний штрафмайданчик. Наразі в Дніпровському районі перебуває ще близько 30 незаконних об'єктів. Протягом минулого тижня 5 демонтували. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ. Юристи, перекладачі та спортсмени. Такі професії в майбутньому прагнуть обрати підопічні міської служби у справах дітей, яким вже виповнилося 14. Вони отримали паспорт громадянина України. Тож дівчата хлопців привітали з цією важливою подією. А ще вручили пам'ятні подарунки. Більше розповість Анна Крамаренко. Хай щастить! Запорізька міська рада. Годинники з таким гравіюванням подарували підопічні міської служби у справах дітей. Останні будуть нагадувати підліткам про особливий день, коли вони отримали паспорт громадянина України. Серед них і Люсік. Найбільше її бажання, як і всіх українців, якнайшвидша наша перемога. Дівчина хоче в майбутньому стати журналісткою. Журналісти, їхня дикція, як вони розмовляють, як вони все підносять інформацію до людей. І я б хотіла поїхати в інші країни, щоб поділитися з ними, як жити в Україні, про життя України. Дівчата та хлопці охоче розповідають про плани на майбутнє. Серед сфер, з якими прагнуть пов'язати своє життя – металургія, комп'ютерні технології, спорт і мистецтво. Те, що я сьогодні почула, мене дуже здивувало, які в нас діти, які вони знають взагалі професії, до чого вони мріють, до чого вони прагнуть. Ті, які мають сьогодні мрії, особливо моделювання мене здивувало, да, що можна із старих речей зробити нові речі, можна на цьому заробити гроші. Тобто діти вже мають правильне планування, вони вже розмишляють про те, як треба шанобливо ставитись до своїх речей, до грошей, якими розпоряджатися. На зустріч з дітьми завітав і виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Курців. Він привітав їх з важливою подією та побажав, аби усе, про що мріють ці дівчата та хлопці, обов'язково здійснилося. Я хочу вас привітати з тим, що ви сьогодні отримуєте вже дорослий документ. В цих складних умовах бути українцем – це дуже круто. На сьогоднішній день про Україну, про українців знають в всьому світі. Вони знають, які ми – стійкі, незламні і непереможні. Дай Бог, щоб у вас все вийшло, дай Бог, щоб вас, ваші мрії збулися, і ви будете прославляти наше козацьке місто Запоріжжя і будете прославляти нашу незламну Україну. Загалом внутрішні паспорти, ID-картки та пам'ятні подарунки отримали 58 підопічних міської служби у справах дітей. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ. Напередодні Міжнародного дня людей з інвалідністю, який відзначається 3 грудня, спеціалісти Пенсійного фонду нагадали про способи оформлення виплат цій категорії громадян. Заявку на отримання пенсій можна подати онлайн через веб-портал фонду, мобільний застосунок чи портал «Дія». Якщо є можливість, можете звернутися до сервісних центрів. Загалом в регіоні їх 11. Працюють фахівці з 8 до 17 години. Кожен сервісний центр обладнано пандусами, тактильними показчиками, тактильним маркуванням, вивісками зі шрифтом Брайля і таке інше. Але якщо особа з інвалідністю не може самостійно отримати пенсійну послугу, то за попереднім узгодженням з фахівцями сервісного центру ми здійснюємо виїзди за місцем проживання і надаємо такі послуги. Крім того, фахівці сервісних центрів здійснюють дзвінки вічливості до осіб з інвалідністю та з обмеженими фізичними можливостями для того, щоб запропонувати їм надати послугу з тих питань, які їх сьогодні турбують. Також фахівці розповіли про те, як отримати виплати тим, хто залишився на тимчасово окупованих територіях. Поза як сервісні установи там не працюють, для місцевих в липні створили спеціальну гарячу лінію за номером 0800 609 580. Якщо у вас є зв'язок, ви можете зателефонувати спеціалістам. Якщо ж ні, написати їм електронного або звичайного листа. Адреси можна знайти на сторінці головного управління Пенсійного фонду в Запорізькій області у Фейсбуці.
Для осіб, які на сьогодні залишились на окупованій території, окрім електронних форм звернення за пенсійними послугами, є можливість отримати консультування за єдиним безкоштовним телефоном гарячої лінії, який на сьогодні функціонує в режимі робочого часу. Як ще можна сьогодні отримати пенсійні послуги? Додатково було створено віддалені робочі місця в територіальних громадах, в хабах і центрах надання допомоги переміщеним особам. Пограти в гру і одночасно виявити та обговорити проблемні питання. У безпечному просторі для жінок і дівчат, який розташований в обласній бібліотеці Запоріжжя, провели симуляційну гру «Бути жінкою». Приміряти на себе різні ролі, накопичити необхідні ресурси та протидіяти складним ситуаціям. Всі ці етапи під керівництвом координаторів учасниці змогли пройти під час заходу. І з подробицями наші журналісти. Бути жінкою – настільна гра, мета якої – привернути увагу суспільства до боротьби проти гендерних стереотипів та дискримінації жінок та дівчат. І знов-таки побачити, з якими проблемами вони стикаються. Тобто будь-яка симуляційна гра – це не просто гра, це саме на рефлексії, на усвідомлення того, що відбувається. Це свого роду форма навчання. Я вважаю, що дуже актуально, тому що у кожній сім'ї буває якісь негаразди. На захід вирішила прийти, тому що воно мені потрібно. Я кожного разу приходжу з удовольствием, не пропускати не хочеться. І завжди у нас навіть бувають такі випадки, що ми уходити не хочемо. Мамочки не можуть дітей звідси забрати. Через повітряну тривогу у Запоріжжі учасницям довелося продовжувати гру в укритті. До заходу долучилося з десяток охочих. У кожної учасниці своя ігрова роль із певними характеристиками та ресурсами. Рухаючись ігровим полем, треба зібрати максимум ресурсів, аби досягти своїх особистих цілей. Також додаються карти з різними життєвими ситуаціями, які можуть як допомогти гравцям у досягненні мети, так і завадити цьому. Дуже бувають цікаві потім такі обміни думками, коли за столом також перебувають чоловіки, тому що дійсно для них бувають такі ситуації ігрові. Вони кажуть, що дійсно з вами таке буває, що дійсно з вами так трапляється. І тоді ми виходимо на дуже такі глибокі розмови і роздуми стосовно того, що ж не так з цією темою і чому багато організацій займається саме боротьбою за права жінок. Поки жінки спілкувалися за ігровим столом, їхні діти теж не сумували. У творчому куточку їх розважали та читали казки. Дітей повела слідопитка найкраща. От перед ними ворота старі. Швидко заходимо всі. Гав, два, три. Гру «Бути жінкою» створили для поглиблення знань суспільства щодо гендерних стереотипів. Її презентували у 22 областях України. Після проведення понад 40 ігрових сесій 95% учасників зазначили, що гра сподобалася. 81% дізналися більше про проблеми жінок, а 57% змінили на позитивне своє ставлення до жіночого активізму. Анна Давидова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ. Гіпстерський сковорода. В одній із запорізьких бібліотек актора театру ВІ влаштували перформанс з нагоди 300-річчя українського поета та філософа. У стінах читальні по-новому зазвучали найпопулярніші твори митця, покладені на сучасну електронну музику. Наша Наталія Юр'єва побувала на заході і готова розповісти деталі. Це одна з композицій музично-літературного перформансу від театру лабораторії ВІ. Понад тиждень п'ятеро акторів готувались до цього виступу та обирали твори Григорія Сковороди, які особисто їм запали в душу. І це була наша головна ідея. Ми хотіли віднайти те, що зараз нас чіпляє у 21 столітті, що є актуальним для молодої людини, такої от як я або наші актори. І вони самі принесли тексти, ми знайшли музику, все це склали. І мені здається, в нас щось вийшло, щось якось запрацювало, оскільки дійсно ця електронна музика, вона підтримує ці тексти, надає їм нового звучання, вона надає їм нових змістів, і для нас це цікаво. Щоб підкреслити глибину та об'ємність текстів Григорія Савича, автори проєкту використовували мелодії у різних музичних напрямках – техно, реп, клауд, фонк та ембієнт.
Ми зібралися з акторами театру, вони почали говорити. Вони почали говорити тексти, які мають якийсь відблиск у своєму серці. І я почав пробувати ставити музику. І ви знаєте, тексти Сковороди, вони настільки глибокі, настільки об'ємні, що майже з першого разу у нас все сталося так, як сталося. І всім сподобалося, і ми вже залишили ці треки, цю музику до події. Гості заходу зазначають, абсолютно по-новому подивились на творчість Григорія Сковороди. А сам перформанс здивував поєднанням, здавалося б, несумісних речей. Електронна музика і філософські твори Сковороди, бібліотека і театр, театр і дискотека. Виступ кожного з акторів – це супер. Вибух вражень, просто насичений, і АСМР-ефекти сучасні, і я такий, вау, це в бібліотеці, театр, нічого собі. Ну, тобто, ламаю буденні ці стереотипи. Я не міг сидіти, бо мені просто хотілося теж з ними драйвувати, разом просто десь підспівати, там, казати з ними слова разом. Хотілося стати одним цілим з ним, бо в них був цей вайб. Я вважаю, що такий формат, він більш буде цікавим навіть новому поколінню, тому що формат читання і творів, і біографії саме Сковороди Григорія Савича в такому форматі сучасному з електронною музикою, напевно, більш надихне покоління більше читати саме наших українських авторів, і цим самим призведе до поглиблення нашої культури. Автори літературного перформансу «Гіпстерський Сковорода» планують допрацювати сценарій та додати більше творів. А ще обіцяють обов'язково включити перформанс до нового проєкту «Вечорниці». Це мистецькі вечірки, де актори поєднують різні жанри мистецтва, аби популяризувати українську культуру. Ті, хто не зміг відвідати перформанс 2 грудня, зможуть це зробити у січні. Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, телеканал МТМ. Вільною, незалежною, окриленою та амбітною. Саме такою допомагає стати жінкам у запорізькому кар'єрному хабі «Вона Хаб». Фахівці осередку сприяють у працевлаштуванні або ж започаткуванні власної справи. Свою підтримку надають тим жінкам, які постраждали від домашнього, гендерно зумовленого насильства або перебувають у групі ризику, а також вимушеним переселенкам. Телеканал МТМ продовжує спецтему, присвячену щорічній всеукраїнській кампанії «16 днів проти насильства». Сюжет буде корисний жінкам, які наразі перебувають у пошуках роботи або ж потребують консультації спеціалістів. Із подробицями наша Анна Давидова. Відкрити для себе світ професії та побачити нові горизонти. Кар'єрний хаб «Вона Хаб» допомагає жінкам легко розпочати майбутню перспективну справу. Зокрема, від фахівців ви отримаєте поради, як створити змістовне та розгорнуте резюме, підготуватися до співбесіди, як адаптуватися на новому робочому місці тощо. Окрім цього, тут вам допоможуть із працевлаштуванням. Адже у хабі турбуються про кожну жінку як про близьку людину. Це для фінансової спроможності жінок, для їх економічної безпеки, тому що, щоб вирватися з кола насильства, треба мати якусь свою економічну спроможність, уйти на іншу квартиру, уйти від насильства. Чи не щотижня у хабі проходять безоплатні курси, семінари та вебінари. Наразі для жінок влаштували тренінг «Як написати успішну грантову заявку». Лектор покроково навчає учасниць, як розробити власний проєкт та отримати на нього грант. Всі заходи спрямовані на розвиток та вдосконалення навичок кожної пані. Як правильно сформувати заявку, на що ставити акцент, як створити бюджет так, щоб донор звернув увагу і їхній проєкт реалізувався в нашому регіоні. Коли проходить тренінг, я потім як ментор можу консультувати, розповідати нашим бенефіціарам, як правильно все це створювати. У кар'єрному хабі наразі допомагають і Наталі. Жінку консультують щодо написання резюме та пошуку роботи, адже вона хоче здійснити свою дитячу мрію – стати перукарем. А згодом і відкрити власну справу – прагне стати фінансово незалежною. З цією метою і завітала на тренінг.
Є задатки, я закінчила курси, ну, бачу, що мало, хочу ще навчання. Я побачила заявку в НХАП, заповнила анкету, дівчинка Анастасія мені зателефонувала, ну, предложила, що є, будуть такі курси, навчання. Я, звісно, згодилась, то, ну, мені хочеться далі розвиватися в цьому напрямку. Скористалася підтримкою хабу і пані Олена. 3 місяці жінка перебувала у пошуках роботи. Кар'єрні радниці допомогли висвітлити у резюме її сильні сторони. І вже за тиждень Олені зателефонували із пропозицією працевлаштування. Нині вона бухгалтер. Каже, це та робота, про яку вона мріяла. З'явився спосіб задовольняти свої потреби, потреби дітей. Стала більш впевненою. У завтрашньому дні з'явилася впевненість. Також у «Вона Хаб» Олена індивідуально працювала із психологом. Фахівець допомагала вирішити особисті питання, що турбували жінку. Олена залишилася задоволеною та із радістю повернулася би до консультацій знову. Вона допомогла знайти себе, знайти, зрозуміти, що в будь-якій ситуації є вихід, навіть якщо зараз ти його не бачиш. Але вихід є завжди. І навіть це іноді новий початок нового життя. За місяць роботи «Вона Хаб» працевлаштував понад 50 жінок. Їхнє бажання здійснилося, і вони вже реалізовують себе у новій справі. Всі послуги кар'єрних радниць надаються безплатно. Якщо ви постраждали від домашнього гендерно зумовленого насильства або перебуваєте у групі ризику і потребуєте роботи, звертайтеся по допомогу до кар'єрного хабу. Також тут чекають і на жінок-переселенок. Адресу організації «Вона Хаб» ви бачите на екрані. Анна Давидова, Ілля Гірник, Олександр Гоц, телеканал МТМ. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо. У Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського в рамках перенесеного матчу 7-го туру української прем'єр-ліги зустрілися Луганська «Зоря» та Ковалівський «Колос». Перший тайм завершився в нічию 1-1. На гол Сергія Болбата луганчани відповіли точним ударом з пенальті у виконанні Сергія Булеци. На початку другої половини зустрічі Чоботенко знову вивів ковалівців уперед і став третім Сергієм, який відзначився голом у цьому поєдинку. Однак «Зоря» знову відігралася. На цей раз Ігор Кірюханцев точно пробив по воротах «Колосу». Більше команди м'ячів не забивали. Зазначимо, що у другому таймі матч було перервано через повітряну тривогу. Також на 83-й хвилині на стадіоні вимкнули світло і матч знову було призупинено. Але потім освітлення повернули і команди дограли поєдинок. У підсумку в цьому матчі було зафіксовано нічию 2-2. «Зоря» залишається на 4-му місці в турнірній таблиці чемпіонату. У Парижі пройшов міжнародний рейтинговий турнір з тхеквондо класу G2 під назвою French Taekwondo Open. У змаганнях взяв участь запорізький спортсмен, представник Запорізької школи вищої спортивної майстерності та спортивного клубу «Мотор Січ», майстер спорту України Максим Маненков. Переконливо здолавши опонентів у 4 поєдинках, запоріжець виборов золоту медаль турніру серед юніорів у ваговій категорії до 48 кілограмів. Тренує спортсмена Андрій Вікторович Яковлев. Збірна України зі стрибків у воду виборола першу медаль чемпіонату світу 2022 серед юніорів, що розпочався в канадському Монреалі. Найкращий результат у стрибках з 3-метрового трампліна серед чоловіків показав 15-річний українець Кирило Болюх. Найкращим стрибком спортсмена виявився найперший, за який він заробив 67,5 балів. Після другого українець вирвався в лідери та залишився на першій сходинці до кінця змагань. В останній спробі він заробив 64,6 балу. У підсумку Кирило набрав 439,20 пунктів і вперше у кар'єрі піднявся на п'єдестал пошани юніорського чемпіонату світу. Ще один українець Кирило Азаров зупинився за крок від медалей.
У фінському Контіолахті, де триває перший етап Кубка світу з біатлону, відбулися естафети серед жінок і чоловіків. Українська жіноча збірна впоралася зі стрільбою, але багато програла на дистанції. Всього лише 15-й результат із майже 8-хвилинним відставанням від переможниць. Виграли естафету шведки, другими стали німкені, третіми – норвежки. Українські чоловіки хоч і використали забагато додаткових патронів, усе ж виступили краще, посівши 9-те місце з відставанням 2 хвилини 48,8 секунди від норвежців, які виграли естафету. Другою стала команда Німеччини, третьою – Франції.